Я тобі хочу чоловічко. Да, зрозуміла. Добре, дякую. Увага, навчальна тривога, перше, друге відділення на виїзд. Службу у структурі Наталя розпочала 24 роки тому. Жінка розповідає, ніколи не могла подумати, що доведеться направляти караули на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів під час повномасштабної війни. Більше виїздів було, більше відповідальності, більше таких, допустимо, як розбір конструкцій, хлопці почали виїжджати. Це дуже психологічно дуже важко. Вони приїжджають після такого, коли бачиш стільки відразу смертей. Це дуже важко пережити, дуже тяжко пережити. Так, в принципі, ми працювали, як і працюємо. Завжди на поготові. Змінився стан людей, які телефонують і просять про допомогу, говорить Наталя. А кількість викликів зросла втричі. Особливо райони, коли у них горять дома, люди телефонують, требують нашої допомоги, а ми не завжди можемо до них просто доїхати, тому що там заміновано. І ми не можемо просто ризикувати своїм караулом. По можливості хлопці виїжджають, там, допустимо, прильоти, ми чекаємо. Так, вроді тихо, можна виїжджати, і хлопці сідають на машину і їдуть по можливості. А люди, у них паніка, вони не розуміють цього. Робота диспетчера – це і психологічна складова, розповідає Наталя. Коли місто обстрілювали щоденно, морально допомагала саме служба. У розташуванні 5-ї державної пожежно-рятувальної частини приймали людей з будинків, розташованих поруч. Тут вони ховались від снарядів. Тривожно більше. Більше тривоги, ніж страху. Ну, страх – це вже такі крайні міри для мене, поки в крайній мірі. Тривога була, так. Тривоги більше було. Тривога за рідних, тривога за хлопців, коли вони виїжджають. Більше тривоги, я б сказала. Переживання. По-різному було. Паніку не впадали. Старались триматися. В першу чергу триматися. У черговій зміні Наталя – єдина жінка. Свій колектив вважає сім'єю. Працює вона відповідально. Вона знаходиться на своєму місці, завжди виконує свої функціональні обов'язки. На неї можна покластися, на всі і вказівки, які до неї доходять, вона виконує в повному обсязі. Вона виконує такі обов'язки, які можна зрівняти з хлопцем, з пожежним рятувальником, який кожен день приходить на чергування. Вона перша дізнається інформацію, яка надходить від заявника. Тобто вона несе відповідальність за особовий склад, який вона направила на ліквідацію надзвичайних ситуацій та подій. Служба порятунку. Здравствуйте. Здравствуйте. Попала, наверное, ракета в дом. У меня бабушка на 9-му этаже. Там лестниц нету, они не могут спуститься. Служба, значит так, попала бомба, скорую вызвали. Какой номер? 179-й, там попало, горит, сейчас будет взрываться. Мне хату разбомбило. Служба порятунку. Алло, не горит квартира, 5-й поверх, 25-я квартира. Мрія, да, є, щоб закінчилась війна. Я думаю, зараз у всій Україні одна мрія, щоб швидше закінчилась війна. І все буде Україна. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.